Відомий міжнародний фест сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою» 2018-го стартував з власного гімну, який виконали у дуеті володарі гран-прі різних років – Шмагі Тигеашвілі і Цино Балох. Цей фестиваль дуже дає великий опит, в першу чергу. Во-вторых, удовольствие, знакомство с разными людьми, с членами жюри, знакомство с конкурсантами. Это самый большой фестиваль в Закарпатской области. Веселка над Тисою. На відкриття 12-го пісенного фестивалю завітали і гості, аби привітати рекордну кількість учасників. Є представники журі з Молдови, є представники журі з Білорусі. Дійсно, надзвичайно приємно, що у місті Куст черговий такий захід проводиться, і ви бачите, який хороший рівень виконавців зараз присутній на конкурсі. «Веселка над Тисою» має цікаву історію відрізком у десятки років, однак основна її мета незмінна. Найголовніше – це популяризація української пісні на світовому рівні. Це найбільше те, щоб кожне слово, кожна нота була почута в нашій країні, щоб ми і надалі були з одною найспівочіших націй світу. Загалом конкурсантів різної вікової категорії близько сотні, а приїхали вони з Молдови, Румунії, Грузії, Угорщини та різних куточків України – Києва, Київської області, Харкова, Львова, Львівської області, Кривого Рогу, Миколаївщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини та Закарпаття. Слово найменшому учаснику – 5 років, а найстаршому – більше 18. Серед співаків-конкурсантів – і соло-вокалісти, і дуети, і ансамблі. Професійно я займаюся з 7 років, і вже 5 років я направляюся в цьому напрямку і працюю над собою. Насправді, я вам хочу сказати, що у мене вже понад 70 фестивалів, їх всіх перелічити просто зараз тут неможливо. Я займаюся професійною музикою 4 роки. Звісно, не вперше, я вже брала участь в цьому конкурсі, і це вже… Четвертий раз. Займаюся музикою з 5 років і, чесно скажу, живу музикою. Ну, не можу, я десь йду або їду, я слухаю завжди якусь музику. Для мене це от життя просто. Фестиваль тривав 2 дні. Першого конкурсного дня у півфіналі кожен учасник виконав по 2 пісні. Перша – світовий хіт на вибір, друга ж обов'язково україномовна. Найкращі виконавці потрапили до фіналу. І так наступного дня відбувся 2-й конкурсний день, де фіналісти вже співали по 1 пісні українською. Для сучасного виконавця сучасної пісні, якщо ми говоримо про популярну музику, так звану естраду, то це комплекс, де дитина повинна не лише співати класно, але й повинна ще вміти рухатись, вміти передати зміст пісні. Це вже акторська майстерність. І що головне в виконавці? Це щирість. Вірю, не вірю. Бажання співати. Якщо мають бажання всі довкола, мама, там, керівник, якому цю дитину віддали, то це абсолютно нічого не дає тій дитині. Найперше має бажання виявити сама дитина, щоб дитина від цього, що вона нам несе зі сцени, сама отримувала задоволення. Оце саме головне, що береться до уваги, коли дитина починає, бо ж всім відомо, що такі діти – це початківці, вони тільки починають. Щодо проведення подібних заходів, то це хороший старт у музичній кар'єрі. Завершальним акордом фесту стала церемонія нагородження на головній сцені міста. Цього року володарка гран-прі – киянка Ніна Козачук. Опісля відбувся і гала-концерт «Веселки над Тисою» за участі відомого українського гурту «Толока» та переможниці 8-го сезону вокального телешоу «Голос країни» Олени Луценко.